Чернівецькі волонтери на черговій прес-конференції звітували про останні факти надання матеріально-технічної допомоги військовим в АТО та поділились планами на майбутнє. Детальніше у сюжеті. Минулого тижня в зону проведення антитерористичної операції їхали чернівецькі волонтери, які передали військовослужбовцям продукти харчування та інші речі. Цього разу якраз вся відправка, яка була з міста Заставна, була зупинка в місті Авдіївка, в правого сектору, зокрема, там наш колега Володимир, який майже 3 роки був волонтером, а і вже близько року є добровольцем в правому секторі. В Попасній були, де наш 8-й територіальний батальйон знаходиться, наших хлопців, і також біля Зайцевого, де наші земляки, 3-й батальйон 128-ї гірсько-піхотної бригади. Ганна Юрбаш, волонтер з Кіцманщини, ділиться враженнями після останнього візиту в зону проведення антитерористичної операції. Ну, саме більше ми були в наших у Попасному, де саме більше з нашого району знаходяться хлопці. І хочеться подякувати всім небайдужим людям, які нам допомагають у поїздці. Бо ми, волонтери, відвозимо, правда, тяжко, але без людей, які нам допомагають у зборі продуктів і кошти на поїздку. Тож низький їм уклін і велике дякую. Микола Швець, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».